Він мав змінити якість українських доріг, натомість змінився сам, позбувся наївних уявлень про те, як в Україні все діє. За рік на посаді очільника департаменту в Міністерстві інфраструктури він довідався, скільки коштує його крісло, зі скількома мільйонами з нього зазвичай підводяться і чому ямковий ремонт – чорна діра українського бездоріжжя. Ми продовжуємо серію ексклюзивних інтерв'ю Ольги Кучер «Вихід» про реформаторів, яким сказали «ласкаво просимо в українські урядники». А коли вони почали ламати систему, вона їх виштовхала. Герой сьогоднішньої серії – Роман Хміль. Давайте, бачу. Моргає акумулятор. Ні, чекайте, в нас этот. Заново, да. Він думав, що потужності його власного акумулятора досить, аби пришвидшити рух країни вперед. Не заводяться машина. Ми недооцінювали, безумовно, ситуацію в Україні. Вона ззовні здається набагато романтичнішою. Заради України спершу він відмовляється від американського громадянства, сонячної Каліфорнії та ідеальних американських доріг. Ми не розуміли, що настільки держава продана. По тому, заради ж України, блискучий програміст полишає і свій бізнес одну з найуспішніших українських IT-компаній та йде в департамент доріг і автотранспорту. Заряду технократа вистачає на рік. Поїхали, покатаємося. У мене зараз машина позашляховик, тому що навіть в Києві дороги часто такі, що без неї не проїдеш. Роман вмикає додаток на телефоні, розроблений його командою. Його встановили вже 50 тисяч українських водіїв. І тепер краще за будь-якого інспектора Укравтодору своїми колесами вони фіксують кожну ямку і малюють мапу стану вітчизняних автошляхів. Коли ми їдемо, датчик телефона щитує всі вібрації. Тут воно детально фіксує, а далі ми дороги розфарбовуємо різними кольорами. Там зеленим, непогані, жовтим. Гірші, червоним, ось такі, як тут. Так, тут просто фантастична дорога. Що таке дороги, він бачив у Штатах, де розпочав свою бізнес-кар'єру. Тоді йому було ще не втямки, чому в них шляхами хоч яйце коти, а у нас щоліта брижаться хвилями та щозими репаються. Оба. Шофера плачуть по дорозі. Чому 80% доріг в Україні у жалюгідному стані, Роман блискавично відповідає. Через корупцію і дурість. Морозна зима та спекотне літо тут ні до чого. Приміром, найпоширеніший спосіб шляховиків класти не асфальт, а гроші у кишеню – ремонт ямковий. І що, в нас так положено? В дощ ложити асфальт? Ви бачите, що ми ложили в дощ? А це що? Воно само поклалось? Якщо більше 10% дороги в тріщинах, то ті ямки, які ти ремонтуєш, вони нічого не дають, тому що в тріщини взимку заходить вода, замерзає, тріскається і в нові ями на дорогу. Треба знімати 5 см верхнього шару асфальту, класти новий. То весь ямковий ремонт, який у нас робиться, це гроші на вітер, його ніхто не контролює. Однак є в Україні й аж підозріло ідеальні шляхи. Ось Романова улюблена. Майже як у Штатах – Новообухівська траса. Каже, корупція – це не лише розбиті дороги, а й капітально відремонтовані. Тут була досить якісна дорога, бетонні плити. Потім він трохи потріскав, бетонні плити трохи потріскали. І Укравтодор вирішив зробити капітальний ремонт цієї дороги. От те, що ви бачите, в результаті коштувало 50 мільйонів гривень кілометр. А могло коштувати? Могло коштувати тільки 7,5, 10 разів менше. Безумовно, капітальний ремонт дороги – правильно. Але ця траса була включена до цього переліку виключно через кончу заспу, де живуть депутати, багаті люди і так далі. Він і сам заможний, але 3 роки тому покинув бізнес і пішов у чиновники, розповідає вже не за кермом, а довго і відверто. Я освіту отримав безкоштовно, я відчував, що я повинен щось повернути кудись. Тому, коли сталася ця революція, я вирішив, що саме час, рік-два, я можу відкласти всі справи і витратити на країну. Це якась така романтична ідея. Прагматично. Я хочу жити в цій країні, хочу, щоб мої діти жили в цій країні. Він уже мав досвід боротьби за якість автошляхів, як засновник спілки «Моя дорога». Тож, коли його запросили очолити департамент дорожнього господарства і автотранспорту Мінінфраструктури, погодився залюбки. Ми були наївні, думаючи, що нас кличуть туди справді щось робити. Адже згодом він зрозуміє, переважно на такі посади йдуть, щоб розбагатіти. Раніше посади міністра коштували 20 мільйонів доларів. Це був такий вигідний бізнес. 20 мільйонів інвестував, 100 мільйонів вийняв.
коли пішов. Моя посада директора департаменту коштувала 5 мільйонів доларів. І люди йшли там з 10-20 за рік з такої посади. А ви скільки заробили на посаді? Я тільки витратив. Я в своєму кабінеті міністерстві зробив радіорозвідку і дослідив, які там встановлені системи. Прослуховування? Прослуховування. Там стояла на 10 тисяч доларів система прослуховування і на 30 тисяч доларів система захисту від прослуховування в кабінеті. Це чия від кого? Я вже заплуталася, хто кого слухав. Ну, одні слухають, чиновник там включає кнопкою захист, коли йому треба поговорити про хабар. Яка у вас була там зарплата? 8 тисяч гривень. А перед цим скільки ви заробляли? 15-20 тисяч доларів на місяць. І за ці 8 тисяч він хапається за все. Залучає іноземців до перевірки якості нових шляхів, розробляє стратегію розвитку дорожнього сектору. Як їх взагалі можна відремонтувати такими темпами? Скільки для цього треба часу, грошей? Треба 2 трильйони гривень. І реалістично це зробити за 10 років, не швидше. Це якщо кожного року 100 мільярдів гривень витрачати на дорогу. Він виписує дорожню карту реформ. Місяці марудної роботи, кілька десятків законопроєктів і постанов. Ми думали, що нам треба підготувати нове законодавство, подати його в парламент, і парламент тут же радісно проголосує. І коли цього не сталося, коли парламент почав нас шантажувати тим, що за те, що ми проголосували це, на Львівський аеропорт призначити нашу людину. Щоб ми зробили це, призначити людину туди. Доходило до того, що мені приходили люди в кабінет, кидали 5 тисяч доларів на стіл і кричали, що ви тут розвели. Раніше можна було вирішити питання, а тепер нічого не працює. З такими підкилимовими домовленостями, шантажем, спробами підкупу та стосами нікому не потрібних законів і постанов на столі, Хміль розуміє, його дорожню карту не втілюють, а лише гальмують. І за рік залишає держслужбу. Ну, можливо, я егоїстичний навіть підприємець. Мені складно було допустити, що треба не рік витратити на ці всі елементарні речі, а 10. Він скидає костюми, повертається у природне для нього комерційне середовище. Тепер він знову бізнесмен і у нього нова успішна справа. Це у нас коворкінг. Тут у нас зона стандартна, вільні місця. Кожен приходить своїм ноутбуком, місця не закріплені. Клієнти тут здебільшого айтівці, такі ж як Роман, у джинсах і кедах. Тож мій рожевий жакет і високі підбори, як у кажучи, тут ні сіло, ні впало. Екс-чиновник пояснює мені принципи цього простору. Робочі місця в оренді, поштучно. У вартість входить усе – від комунальних послуг до консультацій бухгалтера чи юриста. Ти платиш за стіл помісячно, в вартість стола входить вся інфраструктура. Кава, чай, п'ятницям вино. А ще тут не лише працюють, а й сплять. Тут у нас є спальні капсули. У мене була клаустрофобія від такої коробочки. Це воно входить в ціну оренди всі. Ага, і скільки коштує так орендувати? 20 доларів година. Година? Прагматик та водночас мрійник Роман Хміль вірить у технології, у те, що не за горою час, коли автівки не їздитимуть, а літатимуть. І тоді погані дороги в Україні більше йому не допікатимуть. У мене досі є питання, чи не слабаки ми, коли встали і пішли. Це шалений, дуже корисний для мене особисто досвід. Я втратив всі ілюзії, а це дуже важливо. Відповідно, я дуже добре розумію зараз, як влаштована наша країна. Я розумію, що після Майдану у нас за 5 років чи за 10 життя не настане. І я можу свідомо вирішити, мені тут залишитись і в цих реаліях все одно працювати чи ні. Так ви вирішили? Ми вибір залишились, безумовно. Ольга Кучер, Сергій Сивко, Євген Лук'янов та Денис Ярошенко. Програма «Вікна» СТБ.